Про можливий дефолт сьогодні заговорили політики. Десятки держпрограм в Україні заморожені, оскільки Держказначейство припинило приймати платіжні документи. Проте у Кабміні заспокоюють, що, мовляв, ситуація під контролем. Чи залишаться бюджетники та пенсіонери напередодні новорічних свят без грошей, з'ясував Руслан Сміщук. Безпрецедентна ситуація в українській фінансовій сфері та економіці. Так політики називають заборону урядом державному казначейству приймати будь-які платіжні документи. Через дефіцит коштів без фінансування залишилися цілі міністерства. Замороженими виявилися сотні бюджетних програм та видатків. Окремі політики навіть заявляють про преддефолтний стан економіки. Проте різні представники парламентських фракцій цю ситуацію трактують по-різному. Найбільш оптимістичний погляд у представників «Голосу». Зараз на виконання дохідної частини 51 мільярд гривень до листопада. В той час, як на виконання затратної частини, майже 70 мільярдів. Тобто у нас витрати уряду не виконуються більше, ніж доходи. Тобто реально, якщо говорити, чи є дира, дири немає, бо доходів ми не дополучили менше, ніж виконали затрат. У представників інших політичних сил оптимізму значно менше. Це було доручення прем'єр-міністра здійснити безпрецедентні кроки, коли заборонено казначейству приймати будь-які платіжні документи від будь-кого, окрім захищених статей. Тобто заробітні плати і пенсії ще якось вони планують виплатити. А все інше, що в країні є, а це приблизно дірка 70 мільярдів гривень, вони не знають, як виконати і не виконають. Це є, по суті, переддефолтний стан. Представники опозиційної платформи «За життя» вважають, що ця ситуація склалася внаслідок непрофесіоналізму нового уряду. Адже збори від митниці провалені, валютна політика не збалансована. По словам опозиціонерів, потрібно негайне втручання президента та Верховної Ради. Ситуація дійсно безпрецедентна. Ситуація, як на мене, потребує термінового втручання уряду, президента Верховної Ради. Ситуація загрожує фактично виконанню бюджету, а значить і національної безпеці. Ситуація, яка відбувається через ОВДП зі зміцненням української валюти, вона теж на сьогоднішній день не йде на користь українській економіці, тому що від неї страждають українські експортери. Ситуація дуже така заплутана на митниці. Не може в Україні на сьогоднішній день, в країні, яка імпортозалежна, знижуватися надходження від митниці. Це все за собою тягне певні наслідки. Я думаю, що не виключено, що майбутнього року ми будемо мати новий уряд і нового прем'єра. Така ситуація зашкодить простим людям, людям праці, наголошує лідер Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Ситуація катастрофічна. Такого не було останні 20-25 років. Уряд України поставив нашу державу на економічний шпагат. З одного боку, вони намагаються виконати свої просто баснословні обіцянки і втримати цю владі. І в погоні за цим рейтингом вони розраховуються з кишені простої людини. І врешті-решт проста людина платить за їх казки. Що ж до голови уряду, то прем'єр-міністр Олексій Гончарук заспокоює. Ситуація цілком контрольована і склалася через помилки минулого уряду при прийнятті минулого бюджету. До кінця бюджетного року залишилися лічені дні, а з нового року з новим бюджетом все буде по-іншому. Ситуація абсолютно під контролем. В держави є гроші і для того, щоб виплатити пенсії, і зарплати, і субсидії, соціальні виплати, і інші захищені статті. Цей бюджетний рік ми закінчимо без боргів по пенсіях, зарплатах, соціальних виплатах, а наступний рік розпочнемо і вже працюватимемо таким чином, щоб в кінці 2020 року подібних проблем не виникало. Руслан Сміщук, Катерина Лисенко. Подробиці телеканал Інтер.